Доброго дня, шановні телеглядачі. Це наша нова і стара передача «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудо. Я її ведучий Ігор Мічудо. Сьогодні в гостях у нас на даний момент самий потужний великий голова 15 ОСББ міста Рівне Андрій Прищеп. Ми будемо розмовляти про ОСББ, який він взяв в свій час після головування іншого голови ОСББ. І до чого воно зараз, так би мовити, дійшло, докотилося, і які зміни? Доброго дня, Андрій. Доброго дня. Для початку ми дивимося сюжет про це ОСББ, ну а далі поговоримо. ОСББ «Агава» 20 слишком років існувало фактично лише на папері, адже в будинку не проводилось ніяких ремонтів та благоустрою. Відповідно, і мешканці неохоче сплачували за квартплату. З часом такий стан справ в більшості набрид, і було прийнято рішення змінити керуючого ОСББ. Новий управитель Андрій Прищеп розповідає, роботи в будинку було чимало. Власними коштами об'єднання в будинку вже закрито багато питань, а за допомогою муніципальної програми нещодавно було встановлено тепловий лічильник. За рік злишком ми зробили капітальний ремонт системи водопостачання, встановили тепловий лічильник, навели трішки в під'їздах порядок, електрику так же само в перших двох під'їздах повністю зробили, зараз у третьому дороблюємо, поміняли квартирну розводку повністю. І, ви бачите, трошки зовні навели, входи поробили, корзинки сміттєві поставили, поперекривали, дахи поперекривали. На черзі ж ремонт, а точніше встановлення нових ліфтів у двох під'їздах, адже роками там у ліфтових шахтах знаходилось хіба що сміття. В одному під'їзді в середньому у нас ліфти працюють, а в двох не працюють. І ми з мешканцями теж були збиралися, знайшли шляхи, так би сказати, додаткового фінансування. І хочемо цього року, якщо все буде нормально, запустити, звичайно, максимум два ліфта, але мінімум це один ліфт, щоб зробили. Яка вартість цього проєкту і поскільки, власне, з мешканців потрібно? Дивіться, минулого року ми збиралися, в залежності від площі, від 100 до 200 гривень з квартири. От цьому році, на жаль, долар пішов і всі ціни пішли, тому вартість одного ліфта, Рівне ліфт подавало, було 420 тисяч гривень. Тому я не знаю, чи ми потягнемо два, один це остаточно. Це десь приблизно за підрахунками буде десь 250-300 гривень з квартири. Маючи досвід ведення перемовин з боржниками та заручившись підтримкою мешканців, Андрій Прищепа значно збільшив рівень проплат за квартплату. Ми зараз збираємо свої кошти, ОСББ з боржниками працюємо дуже активно. Ми тільки за цей період, за ці які два місяці, заключили додатково 32 угоди реструктуризації боргів. І буквально в минулому місяці, в січні місяці, такий новорічний подарунок, написали 28 позовних, направлень до суду. То вже мешканці звертаються, додатково заключають договори реструктуризації. І все ж таки, буде, я хочу сказати до мешканців, що виберемо 5, 8, 10 чоловік, які не платять, не реагують ні на які цього, і будемо подавати в суд. Таким чином, за трохи більше року в ОСББ вдалося підняти рівень проплат з 30 до 150%. Також цього року за кошти від квартплати, що йдуть на рахунок ОСББ, було закуплено 10 нових поштових скриньок і в планах провести капітальний ремонт в одному з під'їздів. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. І так ми поговорили про це ОСББ. Я пам'ятаю дуже багато перипетій. Це у нас фабрична 24. Так, ОСББ «Агава» мене визивали до цього. Люди жалілися на стан на даний момент. Я нічого не буду казати про попередників, адже кожна людина просто хазяйнує по-своєму. Але мене дуже здивувало тоді, коли я зайшов в під'їзд, а там відчинений ліфт, отака щілина, і на стикі там бачків, сміття, будь-чого. Тобто я розумію, що ліфт слугував для того, що коли заходять мешканці, це було куди кинуть недопалок, чи там бумажку від цукерки, чи що-небудь. І цього. Що зараз ми маємо? Почнемо з цього ліфта. Ми його забили фанерою, але перед тим витягнули десь 6 чи 7 мішків сміття звідти. Таких ліфтових шахт. Цукрових їх тут. Так, 50-кілограмових. І зараз закрили його, щоб нікуди не кидали. Тобто він так і є неробочим, просто що вже не є таким пожежонебезпечним. Так, неробочим це, я думаю, що до кінця цього року він буде неробочим. Тобто є в планах. Так, цього року ми хочемо зробити муніципальну програму і подали заявку на муніципальну програму
по встановленню ліфтів. Не знаю, чи один, чи два, ну наскільки хватить нам коштів, скільки можливостей ми потягнемо, але один... Але саме оце, ну, там у вас два непрацюючі. У нас два непрацюючі, так. Да. Один працюючий, два непрацюючі. І ми один хочемо 100% зробити, тому що сума на ліфти досить така велика. Так, да, це потужна вклада. Потужна, так. Да. І максимум, звичайно, план стоїть поставити, зробити два ліфта, а мінімум зробити один ліфт. І ми вже навіть кошти на це збираємо. Я вам хочу сказати, що коли брав будинок, це був листопад 2014 року, на рахунку було, ну, за попередню ревізію було мінус 30 тисяч. Це... 30 тисяч була заборгованість за обслуговування так. будинку мешканців перед ОСБ? Ні, це була заборгованість перед постачальниками, перед рівним ліфтом. Перед... А саме тільки за ліфт один 30 тисяч? Ні, не тільки за ліфт. За ліфт, за електрику, ага. по зарплаті там була, по податкам була заборгованість. О, це десь було в районі 30 тисяч гривень. Зараз на даний момент у нас на рахунку... Чисто зараз на рахунку вже є десь близько 46 тисяч гривень. Це не враховуючи. Так, це не враховуючи те, що нам ще винні пільги і субсидії. Якщо в вашому будинку з'являється відповідальна людина, так би мовити, хазяїн, з мінус 30 плюс 50. Да. За період? Ріки два, ріки три місяці. Ріки три місяці. Це стосується того, про що ми зараз будемо дуже плідно розмовляти, особливо завтра. Бо у нас великий семінар в СББ, всіх запрошуємо в міський будинок культури парку Шевченка на 16:00. Кого з рівнян цікавить саме створення ОСББ, ми надамо там вам всім відповіді, за чого міська влада виділила нам велике приміщення, де буде, ну, мусить бути міський голова, заступники, начальники профільних управлінь, діючі голови, які дадуть максимально вам відповіді на ваші питання, адже я розумію, що дуже багато питань є щодо створення. Тобто ріки три місяці достатньо для того, щоб той корабль, як я кажу, полатати і спустити на воду, щоб він почав плити. Ну, хоча б дати нормальний поштовх йому для того. Волшебний пендаль. Ну, можна і так сказати, пояснюю чому. Тому що буквально, я кажу, коли брали будинок, були проплати на рівні 30%, до 30%. Зараз в мене це один із самих кращих будинків. Там проплати були в деяких місяцях і 300-400%, а зараз менше 150%. Тобто ми знову вертаємося, і ми вам поступово в цій передачі дамо відповіді. Дуже багато питань, коли ми створюємо ОСББ, от ми створюємо в неділю і створилось на ювілейний трев. Дуже багато питань було, що робити з боржниками. Я всім пояснюю. Люди, які живуть разом з вами, і коли вони починають бачити, що в будинку починає щось змінюватися, і знають, що ці гроші підуть саме на зміну вашого будинку, вони починають їх помаленьку так. віднаходити, як так. я кажу, і вкладувати. Адже йому не треба, як в ЖЕКу, припустимо, скидуватися грошима з фабричної 24, а будемо латати трубу в фабричній 20, грубо кажучи. Так, тут кошти виключно тут йдуть до себе. Виключно на це, більш того, якщо потрібно, то голова навіть може обсудити, щоб людина виняла і дала ці кошти. На що саме, правильно? Так. От ми в минулому році провели капітальний ремонт системи водопостачання та опалення і встановлення теплового лічильника. Тобто в цьому будинку за рік це вже зроблено? Да. А да. яка сума коштів загальна? Була десь 300-240 тисяч гривень, це ну, проєкт вартував. І мешканці скидали, ну, приймали долю участь, бо це муніципальна програма сталого розвитку, 80/20 була. І на фабричній вже зроблена каналізація, вода по підвалам. Так, воду от ми будемо дивитися в сюжетах, встановили тепловий лічильник в нас, поміняли всю запірну арматуру, і так же само і по опаленню поміняли запірну арматуру. Знову вертаємося. Це доказ того, чого люди не знають чи бояться. Не потрібно боятися, потрібно брати і робити. Є доказ. Рік часу заборгованості немає, є прибуток. Перша програма зроблена, в цьому році вже, я так розумію, ліфти саме. Да, да? Чи дах? Що у вас? Ні, ліфти. Як ви плануєте? Дах ми в минулому році десь 300 квадратів закрили своїми силами. Ви чули 300 квадратів? А де ж ви кошти берете? Все працюємо з можниками. Я вам скажу так, що за січень місяць ми виписали 41 претензію мешканцям. Ті, які не платять. За весь за ці ріки, два ріки, три місяці ми заключили порядку 32 договорів реструктуризації боргу з мешканцями. Тобто є відношення індивідуальне. Є так. людина, має можливість, але немає бажання. Підійшли до нього, виписали пропозицію, від якої він не може відмовитися. Так.
Є таке, що людина має бажання, але не має можливості. Тобто до нього так само індивідуально підійшли, розписали йому реструктуризацію, і людина вже щось почала давати. Так, да. Що дає також свій час накопичення. Так. Да, я скажу, в кожній ситуації є різні ситуації. Є, коли дійсно люди не мають можливості платити, вони приходять, і ми це обумовлюємо, розумієте? Якщо нема, то ми спілкуємося, ми говоримо. І, можливо, навіть якщо дійсно дуже також скрутне становище, то йдемо навіть на якийсь компроміс. Я вам скажу так, що в мене один із мешканців по фабричній, по цьому будинку, склив і робив штапіком за склом. Тобто нічого страшного немає. Коли людина запропонувала, що я обмінюю свою фізичну працю на вартість. І ми йому врахували. Да, в нього була заборгованість, зараз в нього переплата йде по кварплаті. Розумієте, тут різні ситуації, і в тому є один із плюсів ОСББ, тому що завжди можна піти, поспілкуватися з людиною, з керівником, з мешканцями і дійти до тієї дійсно точки зору. Але, на жаль, і є випадки такі, які людина приходить, заключає договір реструктуризації і нічого не платить. Тому вона зробить так би мовити, тимчасове відтермінування, ніби, а може не помітить. Так, да, можливо і так, але ми все це фіксуємо, ми працюємо, і я скажу, що я дав команду, що 10 людей, які заключили договори, які за цей весь час періоду не платять, ми будемо подавати в суд. Тобто це з усього будинку? Будинку да. Скільки квартир? 283 квартири. З 280 квартир залишилось 10? Так. Так би мовити. Так, да, які не платять, да, які недобросовісні. По тим чи по іншим причинам. Але більшість людей платить, я ж кажу, досить великий ступінь на наповнення, і це дає можливість. Ми зробили електропостачання, практично все залишилося, там один під'їзд нам зробити. Так же само в підвалі. Електропостачання що ви зробили? Ми поверхові щитові. Чи забагато ви зробили? Поверхові щитові перебрали повністю. Замінили автомати відні, пакетники поміняли, перебрали в фазні колодки. Там, щитову повністю буде в нас в сюжеті теж, ви побачите, що ми досить так гарно зробили, і тепер я знаю надійно, що не буде ніяких аварійних ситуацій. І це теж якусь вартувало? Це у кварплату, це все в рахунок кварплати. А скільки обійшлось ці електророботи? Ну, я скажу так, що ми ще влізли в ту ціну, коли автомати-пакетники коштували по 40-50 гривень. Зараз найдешевший один коштує 70-80 гривень. Це двохполюсний автомат, а однополюсний коштує десь в районі 50-60. Ви почули, як голова ОСББ стає професіоналом в будівельній справі? Я не знаю, скільки зараз коштує пакетник, бо я відійшов від будівництва, я їх не замінюю. А людина, яка керує вашими грошима, вона, я так розумію, що ти не один прайс передивився, щоб вибрати найякісніше, але за найменшу ціну. Так, да, це і знову ж таки тут плюс ОСББ, тому що ми шукаємо самі дешеві ціни. От, наприклад, була ситуація з почтовими скриньками. Я сам, є надходження, є кошти, і там у нас є під'їзд, там дуже в жахливому стані почтові скриньки. І я по інтернету пройшовся, подивився, в Рівному у нас поїздив, і по епіцентру, і по всім іншим структурам, знайшов в Львові аж. В Львові нашов, вже замовили, вже проплатили, зараз чекаємо, щоб нам якесь попутним транспортом завезли, бо якщо брати там почту, це трохи дороговато, бо вони об'ємні ці. Тобто не буде цього покереженого, того всього, що там? Ні, покереженого не буде, гарні будуть почтові скриньки, акуратненькі, такі, як в новобудовах. І знову ж буде залежить від мешканців, який термін і час вони простоять. Да. Бо я не прийду на фабричну 24 крутить дверцята в скринці поштові. Так. І я хочу сказати, що я спілкувався з нашими ОСББистами і кажуть, от ти знаєш, де я, кажу, я заказав скриньки. Вони кажуть, в Львові? Каже, да. Кажу, о, я теж там заказував. Я просто до чого веду, що ми шукаємо ОСББ, керівники ОСББ шукають чим подешевше. О, і чим поякісніше, тобто, щоб було якісно в першу чергу і дешевше. Так же саме ці смітнички теж попали на акцію. От я гуляв по епіцентру по особистих своїх справах. Дивлюся акція на смітнички. Так вони коштують 420 гривень, а там по акції 300 було 60 чи 380. Я відразу рахуночок виписав в них, проплатили на другий день. Зараз на фабричній 24 і по всім я практично будиночком поставив смітнички такі біля входу, біля під'їзду, да. Щоб було куди як гарно скидати. На фабричній 24. Да. Входи поробили ми так же само
пофарбували цокольний, то виходить, цокольний поверх теж пофарбували зовнішньою фарбою. Трошечки, я скажу вам, привели, ну, завдання мінімум виконали. Тому що, да, звичайно, хочеться більше, але ми зараз, ну, економимо в першу чергу на ліфти, тому що там дійсно сума буде велика, і економимо на поточний ремонт під'їзду. Це, що ми цього року хочемо, завдання, так би, максимум – зробити ліфти, доробити дахи, бо в нас один під'їзд, на жаль, в дуже складному стані. Саме дах. Да, да. Перших два під'їзди в нас більш-менш в нормальному стані, ми вже підлатали, зробили нормально, а от третій під'їзд у нас в тяжкому стані. Але з допомогою мешканців і з нашими можливостями. Відношення мешканців змінилось до СББ зі зміною керуючого? Ви знаєте, що думаю, так, да, тому що дійсно є, були заявки у нас там запалення, ми завжди приходили, навіть от... До мене телефонували. Навіть до вас телефонували, да, і нема різниці, якщо там, наприклад, було в людей холодно, то навіть наш сантехнік приходив і в суботу, і в неділю, і люди це бачать, що ми завжди реагуємо на... Є у людей, я вибачаюся, відразу буду таким задавати, бо в мене свіже в неділю було створення. А якщо аварія, хто мені його зробить? Відповідь керуючого. Ну, бачите, так як в мене вже, ну, дійсно сформулювалася досить така потужна структура, то в мене є свої сантехніки, є свої електрики, і ми... І ти завжди на тим мобільному телефоні? І я практично завжди, ну, є в мене аварійний телефон. І навіть є аварійний, да, телефон? Так, є аварійний телефон, моя своя аварійна служба є, і навіть якщо вночі щось трапляється, і було таке, що на фабричній в нас, ну, пропадало світло в 11-12 навіть ночі, то це все телефонувалося, ми піднімалися і ходили. Ну, і я відразу, чесно вам кажу, що я відразу казав, що це не в нас питання, тому що я знаю, що ми вже цей будинок більш-менш привели в порядок. О, і це дійсно там в Рівне енерго були якісь... Тобто ти вже по телефону можеш визначити, чи це питання будинку, чи це інших обслуговуючих? Так, да, да. Якщо телефонує одна квартира і каже, що в неї щось там з електрикою, то це вже питання в якійсь, ну, безпосередньо квартирі чи в четвертій. А як коли телефонує там під'їзна, да, одночасно і каже, що в них в шахматному порядку якомусь немає там електроенергії, то це значить, що вже десь не має фази з обленерго. Встановлення лічильника, заміна труб, каналізації дають істотне відчуття економії? Я вам скажу, ну, реальні цифри. За грудень місяць у нас по лічильнику вийшло в районі 10 гривень, 10,50, якщо там... За квадратний метр. За квадратний метр, да. Тобто не 18, як є тариф? 18-23, ні. Не. А за минулий місяць у нас вийшло трішечки більше, тому що морози були... то це в нас було в районі 12-60, то 13 гривень. Тобто, по-любому, стала 1/3 економії вже є. Да, да. А навіть от такі от місяці, як зараз, теплі місяці, то я думаю, що там буде 50% як мінімум економії. Але і це ще, бо я, ну, так наблюдаю і дивлюся, що от є будинки, от, наприклад, Мельника, Дундича, там, де вже вони поутеплені, які ми йшли, ну, роками там утеплювали труби, на даху там все, вікна, двері позакривані у нас були, то там економія ще більше. Тому є навіть в планах по цьому будинку, якщо ми зробимо ліфти, будемо надалі робити, я так думаю, що автономний вузол регулювання, тому що автоматика ще десь 10% економії. А він стоїть зараз не автоматизований? Ні, на жаль, ми, ну, не вкладалися в ті кошти, які нам потрібні, бо будинок не маленький. Мережі там багато, ну, велико, багато дуже мереж, і ми, ну, прийняли рішення, що робити без автоматики, тому що... Знову ж таки, ми, це мешканці? Це, да, це, ну, і мешканці, правління, і я в тому числі з підрядником радилися, тобто тоді, коли вже давали на завдання, дефектовку робили, то вирішили, що робити без, для початку. А ми згадали, а Мельника 12 ти недавно брав, щось зробив? Мельника 12, на жаль, ще в нас там йде в... У роботі ще, на жаль, воно не створилося, але зараз воно в роботі. Тому ще не створилося? Ще не створилося, так. Да, і ми зараз там спрацювали трошки з ЖЕКом, тому що були зауваження по будинку, але... Мається на увазі, ЖЕК мав щось усунути? Так, да, щось усунути, так. Да. І... Тобто ви перед тим, як взяти, трохи заставляєте, да, впливаєте, щоб ЖЕК, да, щоб хоча б дещо підлатав. Досить глобальні питання, так. Да, ми працювали з ЖЕКом, і є позитивне вирішення, деякі питання дійсно повирішувалися. О, і тепер можна сміло брати цей будиночок
і працювати далі. І що перше, так само лічильник чи лічильник установлений? Лічильники там вже встановлені, ми вже регулюємо, ходимо, дивимося, слідкуємося теж за... Ну, але все одно в момент встановлення відношень з ЖЕКом по передачі вже навіть поміняні лічильники. Так, тобто, так. Да. Минулого року вони по цій програмі 50 на 50, тобто ОСББ 80 на 20, да, було фінансування, а в ЖЕКу, ну, в державних будинках 50 на 50. О, але встановили там лічильники, нормально вони працюють. О, і цього року все ж таки ми хочемо теж поміняти систему водопостачання та опалення. А як поживає наш Дундич 5, ми якось знімали? Ну, Дундич 5 взагалі минулий рік такий знаковий був, бо ми ніяк не могли закінчити капітальний ремонт по системі водопостачання і опалення і встановлення теплового лічильника. О, але минулого року ми все ж таки врешті-решт встановили, зробили капітальний ремонт. Тобто ти хочеш сказати, що Дундич 5 не плаває? Дундич 5 вже давно не плаває. Ні, бо колись я чув, що він дуже плавав. Так, да, мабуть, років 20 він плавав і добре плавав. Ми відкачували воду, вона приходила, прибувала і прибувала. Звичайно, по цьому будинку теж є питання, але я вам хочу сказати, що по економії, по теплу, цей будинок досить непогано йде. Минулого місяця було в районі 11 гривень за метр квадратний, а позаминулого в районі 8 гривень за метр квадратний. Там будинок такий утеплений, підвал закритий, і там зараз досить таки непогано. А підвал вже закритий? Вже. Підвал – це взагалі підвал, закриття питання підвалу – це саме перше питання. Коли створюється СББ, то в першу чергу треба позакривати щитові. Поділись з людьми, бо вони не знають, з чого починати. От хай люди приходять от завтра, ти, ну, хай люди розумію. Приходять завтра на 16.00 в міський палац культури, це парк Тараса Григоровича Шевченка. Ми вас там будемо чекати. І там не тільки по створенню ОСББ, а по обслуговуванню. Ми будемо ділитися і досвідом, і підказувати, і розказувати, і направляти. І так же саме по створенню, і як з людьми працювати, і як з боржниками працювати. Хай люди приходять, це абсолютно безкоштовно. Це перший такий в Рівному, і досить, має бути досить потужний такий семінар-тренінг, як я його називаю, для тих людей, які хочуть зробити ОСББ, і ті, які вже мають ОСББ і не знають, як ним, ну, правильно працювати. Ну, я б хотів би продовжити, адже на базі ради голів ОСББ створений ресурсний центр, який буде спеціально з окремим офісом в центрі міста для того, щоб діючі голови ОСББ могли в будь-який момент допомогти всім бажаючим, підказати, що потрібно робити, як оформляти, до кого краще звернутися, для того, щоб вирішити наболілі питання в даному будинку. Адже вони вже набили на даний момент шишок немало. В найбільшому ОСББ скільки років тебе? Найбільшому ОСББ, найстаршому, так? Да? Ну, так. Да. Ну, по терміну, що вже є ОСББ. По терміну? От навіть це саме фабрична, вона з 1994 чи 6-го року там ОСББ є. Так же саме Дундич 5. Це одні з самих перших ОСББ в місті Рівно вони створювалися. Так, да, але зміни то в них йдуть останній рік. Получається, по Дундича в нас зміни йдуть останніх 4 роки, я з ними воюю і працюю. О, а по фабричній там нас... Знову ж таки, до чого ми вертаємося. Ми можна казати, що ОСББ – це нічого, але ми завжди забуваємо людський фактор. Не ОСББ – це нічого, ОСББ – це просто форма правління. Завжди залежить від капітана корабля, як я кажу, який його веде по хвилям. Якщо він хоче його вивезти і все, і йому не все рівно, як в той корабель іде по фарватеру чи ні, то тоді він його виводить. А якщо людина просто у вас рахується і у вас немає часу переобрати ту людину, яка веде себе не так, як потрібно, то тоді він і так і буде йти. Адже завжди в будь-який момент можна зібратися, прийняти вольове рішення і змінити на... Ну, тут два чинника, як я завжди кажу. Перше – це дійсно порядний керуючий голова ОСББ, професійний. О, і друге – це самі мешканці, бо якщо недостатньо коштів, якщо мешканці не працюють, не хочуть платити, там, чи ще якісь причин, то з чого може ОСББ взяти? На одному голому ентузіазмі, як кажуть, він теж не може працювати. Ні, воно є завжди, бо я навіть, от знову вертаємося в Єлені 3, коли обрали правління, коли обрали голову, все, що коли ми були з Романом Олексійчуком, я сказав, саме головне тепер, як ви їм допоможете. Бо делегувати повноваження одній людині – це дуже добре. Але якщо в цей момент 280 не хочуть нічого робити, то він буде просто битися як риба об льот і нічого не зможе зробити. Так, да, і були такі випадки, скажу, що люди, ну, приходили категорично настроєні і навіть, можна сказати, з настроєм таким посваритися. А коли до них з нормальною поведінкою, з теплом, з розумінням говориш,
то вони і вже виходять звідти з посмішкою. Я вам скажу, по цій самій фабричній 24 ми розсилали ці попередження на суд, і десь людина заплатила, але ми ці попередження до того, як вона заплатила, прислали. І вона після проплата того, вже пройшла, да, а тут прийшло да, попередження. Да, і вона прийшла така зла і там хотіла посваритися, але сіли, гарно поговорили, сказали, що не хвилюйтеся, на суд вас не буде подавати, ми побачили проплату, ви пішли, все нормально. Тобто не хвилюйтесь, далі помаленьку платіть, да, і все. Тобто діалог між людьми, да, це завжди найкраще. І людина вже довольно чесно кажу, каже, я прийшла з вами посваритися, але каже, вже ухожу з нормальним настроєм, каже, вже з вами поспілкувалися. Ну, я думаю, що тепер ви маєте другого захисника в особі цієї людини. Можливо, так, да. Але знову ж я вертаюся, але з тими людьми, які не платять і які не хочуть платити, розумієте, чи принципіально, чи по тій, чи по іншій причині, ми інколи, я вам скажу, що були навіть такі випадки, що навіть доход, не доходило, але вже був готовий. Накал був найменше. Да, такий був накал страстей, що навіть думав, що зараз якась бійка виникне. Але нічого. Тут треба вважати на те, що завжди будь-де є люди, бо в мене такі також бували випадки, коли запитуєш людини, а чому ви не хочете? Бо того. А що означає ваше «бо того»? Бо того, що того. Людина стає руба, принципово, і все. Так, да, бувають такі випадки. У мене теж недавно був, в минулому місяці був, не хочу такого, а хочу так. Кажу, а як ви хочете? От хочу так, а як? Задаю питання, а як ви хочете? Не знаю. Тобто ми готові піти на зустріч, тільки поясніть, як ви хочете. Я вже їй кажу, що давайте будемо сідати за стіл і пробувати робити, як треба, як полагається, як ви хочете, давайте, можливо, так. Тільки скажіть, як. І людина замінається, не так, а як. І вона розуміє, не знає, особливо... Не хочу, як по-вашому, але сама не знає, як має бути по-моєму. Особливо це стосується старших людей, яким вже там під 60, можливо, навіть 70 років, вони привикли, що воно якось повинно, по-інакшому, по-тьому радянській, по тій совковій системі, як кажуть, працювати. А ми все ж таки пробуємо налагоджувати нову систему, перенімаємо досвід, їздимо і в Києві, і в Львові. Я вам скажу, що зараз теж розробляю веб-сайт, по ОСББ. Мені сьогодні дзвонив Роман Сидорчук, він зараз навчається в Польщі якраз по системі ОСББ і буде навіть писати там роботу, якось захищатися по обміну досвіду з польськими будинками, з їхнім обслуговуванням, з усім. Це, звичайно, дуже добре, але тут є трошечки нюанс, тому що ми і Польща трошечки різні. Я розумію, але щось краще можна ж забрати до себе. Але основи, так, але основи все ж таки залишаються, це добре. І я завжди, все, що нове, якщо воно обдумане і чітко зроблено, то я тільки завжди, щоб запроваджувати. І коли до мене мешканці приходять, я кажу, нема питань. От недавно я був теж на одному ОСББ, там в Києві по роботі їздив, і там я дуже гарні смітнички бачив. Просто смітничок зроблений з сіткою і зверху плющ порис. Так, кажеться, просто йдеш, але так шикарно дивиться. Я вам кажу, смітники і плющом обрисли, що я загорівся цією ідеєю. Я собі хочу так же само, там, які в мене критичні смітники є, я хочу так же само плющом їх обсадити, і щоб вони гарненькі, зелененькі були. Я подякував, бо наша передача підходить до кінця. Всім нагадую рівнянам ще раз. Великий семінар ОСББ. Міський будинок культури, парк Шевченка, 10 лютого о 16:00. Запрошуємо всіх, кого цікавить створення ОСББ. А ми, як завжди, їдемо в сидячу ОСББ. Будь-які питання по наших контактних телефонах, які знизу. До побачення. До побачення.